everyone. Today we're analyzing our test, because you have made some mistakes. Отже, отримали я ваші відповіді. Сьогодні ми аналізуватимемо наш тест і зрозуміло, що ви дещо призабули, а можливо і не зрозуміли. Тому давайте розберемося разом. So, let's start with the first question. Отже, з першим питанням давайте розберемося. У нас було речення, так? I really happy yesterday. І три варіанти відповідей. Where, was, wasn't. Отже, правильний варіант – це was або і підходить wasn't. Так? Where не підходить. Чому? Тому що where ми використовуємо з множиною. Так? For example, you were, we were, they were. Так? Ти був або ви були, ми були, вони були. I ми використовуємо was, якщо заперечене – wasn't. I was really happy yesterday. Я справді була щасливою вчора, так, веселою. Або I wasn't really happy yesterday. Я справді не була дуже щасливою, веселою вчора. So that's why you have two variants. Was, wasn't. The next question. My friend at home at the weekend. And our variants. Wasn't, weren't, aren't. Отже, давайте відкинемо той варіант, який точно не підходить. Не підходить нас варіант aren't. Чому aren't? Тому що my friend – це однина. Так, це те саме, що he, she або it. Aren't використовується з множиною, так? Наприклад, we aren't, they aren't, you aren't. Так? Ти не є, ви не є, ми не є вдома, вони не є вдома. So that's why it's not good for this sentence. Then, залишається в нас wasn't і weren't. Згадуємо з попереднього речення, що weren't – це множина. Тому не підходить в нас друг один. My friend – one. Тому єдиний варіант wasn't. My friend wasn't at home at the weekend. Мій друг не був вдома на вихідних. The next. She brushed her teeth in the morning. Вона почистила зуби вранці. Отже, коли в нас є дієслово brush, так, воно закінчується на sh, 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 sh. Ми додаємо ed, і ed вимовляється як t, brushed, brushed. Тому один варіант b, brushed. The next. We, our flat 2 days ago. And three variants. Didn't cleaned, didn't clean, and don't clean. Отже, відкидаємо той, що не підходить. У нас є 2 days ago, так, 2 дні тому. Це минула дія. Ми знаємо, що don't, так, don't clean – це допоміжне дієслово у теперішньому часі, так? Тобто той час, який відбувається завжди. Тому цей варіант нам не підходить. У нас залишається 2 варіанти. Didn't cleaned and didn't clean. Але пам'ятаємо, коли у нас є didn't або did, то ed у нас disappears, зникає, немає ed. Тому єдиний варіант – didn't clean, b, так? We didn't clean our flat 2 days ago. Ми не прибирали нашу квартиру 2 дні тому. Then, she faster than me last summer. 3 variants. Where, was, is. Отже, last саме минулого літа – це минулий час. Is – ми знаємо, що це є, так? Вона є вдома зараз, так? Це теперішній час, тому не підходить. Залишається where and was. І знову ж таки, he was, she was, it was. Однина – was, множина – where. Тому єдиний правильний варіант – це be. She was faster than me last summer. Вона була швидшою за мене минулого літа. Then, my mom on Monday work, worked and worked. Отже, моя мама працювала у понеділок. Відкидаємо той варіант, який не підходить взагалі. Це see. Так, worked. Чому? Тому що нема такого слова. Так, нема такого закінчення. Worked. Він зовсім не підходить. Залишається work і worked. В принципі, work підходить, так? Це може бути і теперішній час. Моя мама
працює у понеділок, так? Кожного понеділка. Але пам'ятаємо, коли в нас є теперішній час, he, she, it до дієслова додається закінчення s або es. Якщо було ось тут works, my mom works on Monday, цей варіант би нам підійшов. Так, my mom works on Monday. Моя мама працює у понеділок. Але в нас немає закінчення, тому цей варіант неправильний. Залишається єдиний be. My mom worked on Monday. Моя мама працювала у понеділок. У минулому часі ми додаємо до дієслова закінчення ed. Так, це означає працювала. Так. And the last one, останнє запитання, це question, питання. Here we have, they listened to their favorite song yesterday. Вони слухали свою улюблену пісню вчора. У нас є ключове слово yesterday, вчора, це минулий час. А у минулому часі в нас є допоміжне дієслово, так, наш старенький did. Тому do, does ми відкидаємо відразу, це теперішній час, а минулий did. Did they listen to their favorite song yesterday? And that's all. Okay, now I want you to have a look at the sentence. And we are going to write negative, interrogative, yes and no. Open please your copybooks, take a pen and let's write. Отже, ваше зараз завдання – написати заперечне, питальне і відповідь так – ні до цього речення. So, the sentence is I baked cookies yesterday. Я пік або пекла печиво вчора. Нам потрібно написати заперечне – я не пекла печиво вчора. Питальне – я пекла печиво вчора? І відповідь – так, ні. So, let's start. But let's take maybe not I, let's take we. Давайте візьмемо особу we, тому що ми про себе не будемо питати себе і відповідати про себе. So, let's take we. Ми пекли щось вчора. We baked cookies yesterday. So, the negative sentence is we didn't bake cookies yesterday. Отже, у заперечному реченні в нас є didn't. І зверніть увагу, ed вже немає, тому що є didn't. We didn't bake cookies yesterday. Ми не пекли печиво вчора. Then question. Did we bake cookies yesterday? Did we bake cookies yesterday? Ми пекли печиво вчора. Так, у нас є питання. Якщо є питання, did ставимо на початок питання. Did we bake cookies yesterday? And the answer. Yes, we did. Так, ми пекли. No, we didn't. Ні, ми не пекли. Пам'ятаємо, з чого питання починається, така і відповідь. Починається в нас з did, у відповіді буде did. Yes, we did. No, we didn't. Okay, so now it's time for your home assignment and you have to do the same task. Отже, домашнє завдання вас буде таке ж саме, як ми щойно зробили з цим реченням. Тобто написати заперечне, питальне і відповідь до нього так і ні. So, the sentence is my, let it be this one, my mom worked on Monday. My mom worked on Monday. Моя мама працювала у понеділок. Вам потрібно написати заперечне, моя мама не працювала у понеділок. Питальне, так, наприклад, твоя мама працювала у понеділок. І відповідь так, ні. Okay, so that is the end of our lesson. Take care, have a great day, and see you next time. Goodbye.